нещодавно ми започаткували цикл сюжетів на тему «Польща в складі Євросоюзу». Про те, чи можна створити успішний бізнес, пропагуючи в Польщі українську культуру. Дивіться в наступному сюжеті. Дмитро Шпаков приїхав із Миколаєва на північ Польщі в пошуках роботи 2 роки тому. За цей час він переконався, що в цій країні є можливість самореалізуватися. Участвував в каких-то і фестивалях, і в колективі, танцював, і пів. Однако, ну, как бы, еще приходилось там что-то работать для того, чтобы деньги зарабатывать. А здесь такая возможность удалась. Вот, еще главное, что я веселюсь, отдыхаю, то, что нравится, делаю, и еще и какие-то денежки получаю. Дмитро працює на ранчо Койріс у передмісті Ольштина, столиці Вармінсько-Мазурського воєводства. Заснував цю садибу литовець Януш Койріс. Завдяки тому, що популяризує в Польщі українську культуру, має успішний бізнес. Відвідини ранчо коштують 20 євро. Туристи з різних країн світу їдуть сюди перш за все, щоби послухати українські пісні та скуштувати страви української кухні. Тут у будь-яку пору року велелюдно і гамірно. У цьому переконалися і учасники міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Відпочинкове місце для ольштинян і не тільки ольштинян, бо бачите, що тут є туристи із Німеччини. І, як правило, тут найбільше туристів із Німеччини, тому що це колишня Прусія, колишня Німеччина. Нащадки приїжджають на землю своїх предків. Мені сподобалось, коли ти поруч сидиш з людьми. Ну, сьогодні ми сиділи поруч з німцями. Як вони сприймали українську культуру, як вони підспівували українські пісні, як вони танцювали під українську музику. Ну, це класно. Дуже нагадує так наші українські села. Ось тут вам і сарай, там обора. І тут бачимо такий собі сарай стоїть, і на ньому плакат, що ця господа була збудована і організована з допомогою Європейського Союзу. Власник садиби Януш Койріс розповів про секрет успішності свого бізнесу. Зелений туризм – це не лише спосіб заробляння грошей, це місія, в основі якої прагнення сприяти проявам народної дипломатії. Это же холм мира. Януш создал здесь раньше на холме мира. Здесь такое место, где собираются, у него такая идея. Люди разных национальностей, независимости от каких-то там политических событий на земле. И дружат. Дружат, веселятся вместе. Тетяна Бакоцька, Надія Шпитко, Григорій Шматко. Телевізійні новини Миколаївщини.